комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю вас, наші глядачі. Це програма «Тернопільська погода». 84 роки тому, 3 серпня, в українських школах запровадили предмет фізкультура. А в Португалії цього дня неділю оголосили вихідним днем. Якою ж нам очікувати погоду за вікном 3 серпня, далі знають та розкажуть звичайні перехожі, яких ми зустріли на вулицях нашого міста. Привіт, друзі! На 3 серпня в Тернопільській області очікується погода наступною. Хмарно з проясненнями, без опадів, температура вночі 11-16 градусів тепла, вдень 18-23 градуси. Всім бажаю хорошого дня! Отже, погода по місту. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі 12-14 градусів тепла. Вдень 19-21 градусів тепла. Хочу всім побажати гарного дня, хорошої погоди завжди і всього найкращого. Те, що ви робите, і насолоджуєтеся кожною миттю. Гарних вам вихідних і до зустрічі у наступних випусках нашої програми. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».